Теж із каструлями і кришками ресторатори вийшли на акцію проти введення карантину вихідного дня. Півтисячі кухарів, офіціантів та директорів закладів зібралися під Кабінетом міністрів України та вимагали послабити тиск на їхню галузь. Карантин вихідного дня може знищити заклади громадського харчування, як такі, як вони є. Закриття закладів на вихідні – це мінус 50% ресторанного бізнесу, це сотні тисяч звільнених людей, які стануть на біржу. Україна не витримає такого навантаження. За словами мітингувальників, запровадження подібних обмежень може зруйнувати ресторанну індустрію в цілому. Ресторатори готові працювати, дотримуючись усіх санітарних та карантинних умов. На ресторан приходиться лише 1% захворювань. Один, вибачте, один. Всі інші – це не про нас. У нас дезінфекція столиків, у нас дезінфекція всіх ручок. У нас офіціанти ходять в рукавичках, вибачте, всі 16 годин, які працюють. У нас маски на обличчях. Ми не підходимо до гостей близько. У нас вся посуда дезінфікується. У нас реально безпечно можна поїсти. У нас є сім'ї, в мене є двоє діточок. Вони мають їсти щось, вибачте, я працюю в цій сфері, в мене немає іншої професії, спеціальності, в мене немає. Я не можу завтра стати інженером або бухгалтером. Мітингувальники розповідають про необхідність грошової підтримки від влади працівникам галузі громадського харчування, за прикладом європейських країн. Там держава зменшує податки для підприємців, які займаються в даній сфері. І допомагають виплачувати заробітну плату офіційно влаштованим працівникам. Акції «Я маю право працювати» відбулися у багатьох містах України. Зокрема, до столиці доєдналися Полтава, Харків та Дніпро. Організаторами акції є Українська ресторанна асоціація та регіональні ресторанні об'єднання. Лідія Дмитрашко, Анатолій Васевич, Орест Поно, телеканал «Центральний».